Ну, а от, знову ж таки, продовжуючи тему російського цю, так, те, що там палає на Росії і від чого в них палає, то російський опозиційний проєкт «ГУЛАГу НЄТ» вже лякає можливим ядерним ударом по Україні. В своєму телеграм-каналі вони написали, що за даними їхніх джерел, на авіабазі в Енгельсі і Шайківці було відправлено доручення готуватись до вильоту декілька Ту-22М, які вночі начебто можуть вдарити по цілій низці адміністративних будівель в Києві. Ну і джерело припустило, що вперше може бути застосована навіть ядерна зброя. За їхніми даними, як мінімум дві боєголовки вже знаходяться безпосередньо на одному з зазначених аеродромів.